друзі, жити в Карпатах це так. Я зараз вам покажу, як ми на обід збираємо собі трави. Сьогодні ми йдемо за білими грибами. Суто за білими грибами. Ай, це наша сінка медалька. Вона поселилася з нами недавно. Дивіться, що. І зараз ми починаємо з білих грибів. Прямо біля будинку. Дивіться сюди. Так, спеціально ми знімаємо близько, щоб не було. Ой. Викручуємо, так? Чуть-чуть, щоб не. Ай. І що? Перший грибочок. Поїхали. Давайте. Давайте за мною. Все. Бачите, от дивіться, один грибочок тут малесенький, ми його залишимо, нехай він собі росте. Цей більший беремо з собою. Слухаємо звук. От бачите, отака тріщина у грибочка, вона показує, де знаходиться його братик чи сестричка. От це чітко вказувало на ту сторону. Ідемо далі. А зараз у нас мої друзі двійнята. Бачите, дивіться, братик і сестричка. Дивіться сюди. Коло пантерного мухомора. Слухаємо звук. У тебе. Ідемо далі. Одного залишили на завтра. Сінка. Медалька, ти чого нам не. Ой-ой. Вибачай. Вибачай мені сюди. Бачите, тут є два грибочка, ми вже їх мусимо брати обидвох, бо він вже не виросте. Є таке діло. Ну і беремо цього маленького. Пробач, малюсенький. Ну, ти вже би тут просто зігнив. Ідемо далі. Дивіться, є ось такі два грибочки. Оцього залишимо на завтра. Оцього залишимо на завтра. Медалька. А цього беремо з собою. Беремо медальку. А, нюхай. Гарнюсенький. Точні такі. Вже осінні грибочки. Дивіться, як вони гарно виглядають. Зараз покажу вам всю картину чуть пізніше. Так, головне не наступити на ще одного. Дивимося, чи ми нічого не пропустили. Два залишили. Давайте далі. Далі, друзі, дивіться. Ось будиночок. Бритватра. А грибочки ростуть прямо біля будинку. На відстані там 7-8 метрів. Ось цього гриба ми сьогодні зробимо. Сьогодні ми зробимо такі стейки грибні, як я дуже люблю. Він якраз для нас підійде, для цього. Слухайте звук. Ой, дивіться, який він гарний. Медалька, дивіться, який він точний, бачиш? Медалька теж скоро буде їсти гриби, вона трошки починає, але буде їсти нормально. Я бачу потенціал і буде шукати їх. Дивіться, який грибочок. Ми його використаємо для стейків. Цього забираємо також. А, цього малого мусимо забрати. Мусимо забрати цього маленького, я перепрошую, вибачаюся, що нахамили, але він вже просто не виросте. Беремо цього також. Далі беремо. Ану, нюхай, кусай. Беремо, вона каже, що беремо. Йдемо далі. Переставляємо корзиночку. Ці три грибочки йде в корзиночку. Далі йдемо. Ось дивіться, поруч з цими грибочками, от є, дивіться, як вони прикольно ростуть, бачите? Унікальні. Один прикриває іншого. Ми їх зараз спробуємо вирвати разом, викрутити. Медалька, помагай мені, помагай! Дивіться, дивися сюди, малюсінька. Клас? Клас.
Залишаємо, дивіться, залишаємо ми оцього грибочка. Нехай росте. Залишаємо ці раз, два, три. Раз, два, три цих залишаємо. А оці, ой, шея, дивіться, бачите? Провіримо, я потім і шея, бачите? Я зніму відео і покажу, як вони продовжили рости, бо ходить такий стереотип, що вони не виростають. Вони виростуть. Дивіться далі. Цих ми забираємо. Ай. Кожен отримує по цьомчику традиційному. І дивіться, що у нас вже як вимальовується. Лишили ми грибочків, з 10 ми лишили зараз, там чи 7. От воно вже вимальовується так, але ми йдемо далі. Уважно. Отут дивіться. Раз, два, три. Медалька відкочується. 4. 5. 5 лишаємо тут на цьому місці. Йдемо далі. Йдемо далі. Це біля будинку. Жити у Карпатах, друзі, це так. Сьогодні у нас вересень місяць. 15 число вроді. Щось таке. Я взагалі тут не відслідковую. Слідуючий етап. Я мушу зняти, подякувати природі, творцю. Бо це храм. Дивіться, скільки тут грибочків. І зараз ми їх починаємо потрошечки збирати. Ну що, поїхали? Це ще одне грибне місце. Дивіться, який хлопчик. Раз. Їх двоє. Цей вже трошечки з червивів, ми його залишимо тут. Тут, де він був, і прикриємо знов. Прикриємо знов травичкою. Йдемо далі. Дивіться. Ось таких два красуна. Ні? Краса, красуни. Слухаємо звучок. О, красун. Дивіться далі. Ну що, вони до своєї родини. Ай, блін, зламала шапка. Я нахамив. Прошу вибачення, грибочки. Йдемо далі. Дивіться. Тепер у нас чекає такі краси. Ай. Я думаю, що ні у кого не буде жодного сумніву, що вони тут ростуть, що я тут їх не прикріпив, що це не макети, що цей пес не робот. Це кайф, друзі. Повзу далі. Дивіться. От є маленькі. Маленькі лишають. Беремо більші. Звучок. Я навіть не знаю. Не хочу вас нервувати, але це торч. Торч самий-самий. Дивіться сюди. Тут два грибочки. Я навіть вже не рахую, скільки їх тут. Раз. Два. От у нас отак, скільки я не знаю, у нас відео буде органічне. Нічого не будемо вирізати. Але дивимося, чи ми нічого не пропустили. Залишили тут один-два грибочки, напевно, але тих, які не видно. Йдемо далі. Як вам? Це вже більше. Більша трава, більші гриби. Просто їх важче замітити в траві. Йдемо далі. Це вже трошечки інша порода. З такою довгою ножичкою, бо їм треба тягнутися вверх. Не з такою пампуцатою. Але також вони підуть нам на стейки, вони класні. Йдемо далі. Ось такий грибочок, дивимося. Що тут він як? Ну йому вже кранти, бачите? Все, він вже переріс. Дивимося цей. Ну, цей також уже нехай залишається тут. Зараз ми йдемо
Я вам покажу. Ростуть інші гриби. Оце білий, дивіться, отут я. Це білий гриб жовтіючий. Ми його теж візьмемо. Він інший, але він наближений до білого гриба. Його ніхто ніколи не бере і збивають. То краще як збивати, то беріть з собою його. Він нормальний кент також. Зараз ми попадаємо в царство мухоморів. Це буквально все на невеликому кусочку території, бачите? Це для тих мухомори. Це зовсім інша штука. Ой, а це що? А це білий? От я його цього не бачу. Це білий. Але також він вже лишаємо його тут. Мухомори красунчі. Їхня територія. Є такі зернисті, сироїжки. Але ми сьогодні навколо хати збираємо білі гриби. Це мухомори, бачите? Це от пальці диявола. Є багато, є територія тут, що там живуть самі пальці диявола. А зараз коренько ми йдемо на ту точку і візьмемо одного грибочка. Це буде наша кульмінація, вишенка на торт. Мухомори, дивіться, яка краса. Гарнюні, ні? І тепер дивіться, що це наша кульмінація. Тут червоний мухомор, дивіться, який він гарний. Але я прийшов за цим красеним. Зараз подивимося, як він себе почуває. А ну? Нормально. Гарний. Гарний старичок такий. Ми сьогодні з нього получиться нормальний стейк. Мені дуже подобається. Вже отакий смак. Бо цей гриб вже так як спілий яблуко. Він вже достиг. Він має свій смак і свій запах. А гриб ціниться саме більше. Це запах. Все. Йдемо. Дивіться, що. Оце ми зазбирали. Відео не монтується. Оце все власний час. Скільки там було, я не знаю. Але ми вже йдемо додому. Йдемо готувати. Зараз кликати сусідів. Сусід Жека, мама, сестра його. І ми зараз будемо обідати. Обідати. А знімає нас, потім казати то. Саня, Дмитрій, це таке. Це нас тут, дивіться, ми заходимо на веранду. Починали ми звідси. Нас чекає вже вогонь. Ось наш урожай. Ми зразу ставимо гриби і дорубаємо зараз дров. Не перемикайтеся. Саме головне в цій історії – це не мити гриби. От просто ми обчищаємо, ставимо. Тому що, кажуть, це грязь, болото. Ні, грязь і болото – це у голові. А це просто земля. Просто травичка, вона додасть смаку. І ще додаємо туди. Цього ми отразиш. Це стрічний такий, це він. Раз, два.